Два роки медичні заклади області не бачили вакцини БЦЖ. 20 тисяч новонароджених за цей період не отримали щеплень. У результаті лише за 9 місяців цього року п'ятеро дітей віком до 3 років захворіли на туберкульоз. У нас заболіло двоє дітей із очагів туберкульозної інфекції, де боліють батьки. Еще есть дети, которые заболели вместе с родственниками. А есть такие случаи, когда мы выявили заболевание у родственников после детей, что вообще неприемлемо. Дети эти все лечатся в тубдиспансере. Что нас особо беспокоит, что дети до 3-летнего возраста у нас болели тяжелыми формами, в том числе с осложнением в виде тубменингитов. Поэтому вакцинация детей обязательно, в том плане, что после вакцинации БЦЖ дети не болеют такими тяжелыми формами. Зараз вакцина БЦЖ в області є, але прийшла вона у тій кількості, яку медики замовляли, зважаючи на потреби 2015 року. Тому її знову не вистачає. Вакцина БЦЖ поступила в нас по заявці 2015 року в кількості 100% на 15-й рік, але діти народилися протягом 15-16 року, звісно, їх кількість накопичилась і стало в 2 рази більше. Але ми зробили акцент і перевагу надали дітям до року в першу чергу, і практично цією вакциною ми всіх дітей до року забезпечуємо. Що стосується дітей старших вікових груп, це діти старше року, ми їх забезпечили на 60%. Якщо дітям до року щеплення зроблять, то зі старшими ситуація майже критична. В області не вистачає туберкуліну. Це препарат, за допомогою якого дітям роблять всім відому пробу манту. І саме після реакції організму на туберкулін щеплення або можна робити, або ні. В лікарнях області цього препарату є менше половини від потреби. У Хмельницькій міській дитячій лікарні немає взагалі. Немає, тому що зараз ми тільки отримали гроші від міської ради. 1 200 000 виділили нам міська рада. І 15 числа, 15 листопада буде проходити тендерна процедура. Я думаю, десь перших чисток ми отримаємо туберкулін. До року втричі в 14. Різниці немає. Медики наголошують, що ефект від щеплення БЦЖ не залежить від того, у якому віці його роблять. Але якщо дитина зовсім не вакцинована, щохвилини є ризик підхопити туберкульоз де завгодно. У магазині, у транспорті, на вулиці. Епідемія туберкульозу в Україні триває з середини 90-х років. Щороку виявляють понад 30 тисяч нових випадків зараження. Вікторія Паламар, Наталя Сідова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.